Україна ФМ та система електронних закупівель Прозоро представляють «Життя в прозорих умовах». Вітаю вас, триває бізнес-середа на країні ФМ, в студії Віктор Дібров, і саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші і про те, як з нею співпрацювати. Уже більше 7 місяців держава проводить всі свої закупівлі онлайн через систему Прозоро, через неї закуповується майже все. Ну і, звичайно, є такі люди, які хочуть, але, можливо, ще не знають, як з цією системою працювати, от для них ми зараз все і розкажемо. А допоможе нам у цьому начальник відділу маркетингу держпідприємства Прозоро Дар'я Черкашина. Минулої середи ми з нею вже говорили про перші кроки роботи в системі, з'ясували, як зареєструвати особистий кабінет на одному із авторизованих у Прозоро електронних майданчиків. Нагадаю, кабінет такий можна зареєструвати одразу на кількох майданчиках, і це абсолютно безкоштовно. Кожен з таких майданчиків, у свою чергу, дає можливість підписатись на повідомлення про оголошені у певній галузі тендери. Щодня їх оголошується до 4000. І от тепер давайте з'ясуємо, що робити, якщо якийсь тендер нас вже зацікавив. Даш, розкажіть, от що далі? І як взагалі ефективніше працювати з системою, можливо, якісь лайфхаки є? Що робити далі? По-перше, уважно прочитайте тендерну документацію та вимоги до подання пропозицій. Якщо ви не надасте необхідну інформацію або якийсь документ, це може стати обґрунтованим приводом для дискваліфікації. Не забувайте, що замовник також обирає собі бізнес-партнера, і він так само, як і ви, намагається підійти до цього питання обережно. Ну, наприклад, переконатися, що у вас є досвід виконання аналогічних послуг або робіт, і попросити відповідну довідку. По-друге, не бійтеся ставити запитання. В системі онлайн, абсолютно анонімно, можна поставити будь-які запитання щодо умов, тендерної документації або предмету закупівлі. Чим це вам допоможе? Наприклад, замовник може взагалі вперше зіштовхнутися з закупівлею певного товару або виду робіт. І не описати предмет закупівлі достатньо для того, щоб ви змогли зробити прорахунок, не вказати якихось технічних деталей. Будь ласка, допоможіть йому. Всі ці запитання відображатимуться на сторінці тендеру і будуть доступні анонімно всім, хто має доступ до інтернету. Третє. Не затягуйте подання документів та своєї пропозиції на останній момент. Не хвилюйтеся. Вся інформація до початку аукціону зберігається в центральній базі даних Прозоро. І ніхто не має доступу до цих даних. Ані конкуренти, ані сам замовник, ані громадськість, яка моніторить торги. Тож, будь ласка, не зволікайте з завантаженням документів. Дуже прикро, коли не вистачає хвилини для того, щоб документи підвантажились в систему і відправились в центральну базу даних вчасно. А були вже такі випадки, от коли документи не встигали підвантажитись? Такі випадки в нас, на жаль, ставалися. Може статись технічний збій, можуть бути проблеми з інтернетом, може виключити світло або застрягнути в пробці. Ясно. Даш, а що робити, якщо виникли такі або якісь інші проблеми? До когось можна звернутися за допомогою? Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, будь ласка, в кол-центр майданчика. Вирішити будь-які запитання ви можете з кваліфікованими спеціалістами. Від простої покрокової інструкції при реєстрації або поданні документів до складних юридичних або технічних питань. Окрім того, кожен майданчик дуже часто проводить навчання, як дистанційне онлайн, так і офлайн. Причому не тільки в Києві, але і в регіонах. Просто подзвоніть на свій майданчик або на будь-який інший майданчик і запитайте про наступне навчання. Так, ну з можливими проблемами розібрались. Давайте тепер уявимо, що ми все ж таки зробили все вчасно, подали пропозицію на торги. Що далі? Після подання пропозиції ваш особистий кабінет прийде повідомлення про онлайн-аукціон з унікальним посиланням. В цьому повідомленні буде вказана дата та час проведення аукціону. Будь ласка, переконайтеся, що в цей самий час у вас буде стабільний доступ до інтернет, хоча б протягом однієї години, і ви взагалі будете вільними. Тому що під час проведення аукціону вам буде потрібно бути біля комп'ютера, називати ставки і змагатися з іншими учасниками за перемогу в цьому тендері.
Зрозуміло. Чим більше дізнаєшся, тим більше виникає запитань. Наприклад, що таке аукціон? Чи є якісь секрети перемоги в ньому? Але про це ми поговоримо вже наступної середи. Нагадаю, це була Дар'я Черкашина, начальник відділу маркетингу держпідприємства «Прозоро». Говорили про те, як ефективно працювати з цією системою держзакупівель. За тиждень обов'язково продовжимо. Це «Країна ФМ» 100% українською. Бізнес-середа на «Країні ФМ». Бізнес-середа. Країна ФМ та система електронних закупівель «Прозоро» представляють «Життя в прозорих умовах». Вітаю вас, триває «Бізнес-середа» на «Країні ФМ», в студії Віктор Дібров, і саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші і про те, як з нею співпрацювати. І одразу давайте подивимось, що ж відбувалось у публічних закупівлях минулого тижня. Загалом держзамовниками було проведено 10 136 тендерів з загальним бюджетом більше мільярда гривень. При цьому економія склала понад 1 100 000. Найбільше було закуплено будівельних робіт на 312 мільйонів, найбільші контракти з державою, а саме з Львівською обласною інфекційною клінічною лікарнею, підписали ФОП Борис Галина Миколаївна, Борис – це прізвище, і ФОП Олексів Христина Степанівна на закупівлю медичного обладнання. Сума угоди склала 1,5 мільйона гривень. Початковий бюджет закупівлі складав майже 1 600 000 гривень, але в результаті аукціону ціну було знижено на близько 12 000 гривень. Ну, а про п'ятірку найбільших продавців за два попередні тижні нам розповіла піар-менеджер держпідприємства «Прозоро» Лариса Лозінська. Можемо послухати. Найбільшими продавцями через «Прозоро» за два попередні тижні стали ФОП Борис Галина Миколаївна, яка продала медичного обладнання на 1 200 000 гривень. 400 тисяч гривень отримала ФОП Олексій Кристина Степанівна, також через продаж медичного обладнання. Товариство «Альянс Еволюшн» продало бензину в талонах на 198 тисяч гривень. Товариство «Best Choice» продало брикетів з деревини на 183 тисячі гривень. Товариство «Чернівці Фармація» продало медичних препаратів на 140 тисяч гривень. Ось таке воно життя в прозорих умовах. Не прогавте і ви свій шанс розширити ринок збуту. Трохи згодом, що обов'язково поговоримо про актуальні тендери у конкретних галузях. Це «Країна ФМ» 100% українською. Бізнес-середа на «Країні ФМ». Бізнес-середа. «Країна ФМ» та система електронних закупівель «Прозоро» представляють «Життя в прозорих умовах». Вітаю вас, триває «Бізнес-середа» на «Країні ФМ», в студії Віктор Дібров, і саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші, і про те, як з нею співпрацювати. І одразу зосередимось на актуальних тендерах у конкретних галузях. Наступна інформація буде цікава насамперед продавцям комп'ютерної техніки. Сьогодні у вашій галузі в системі «Прозоро» є 239 активних тендерів з загальним бюджетом 190 мільйонів гривень, на які вже сьогодні можна подати вашу пропозицію і взяти участь в аукціоні. Найбільше у цій галузі наразі закуповує «Укрпошта» на 13 мільйонів гривень, міський інформаційний центр Харкова за понад 6 мільйонів купує уніфіковану систему зберігання даних, і відділ освіти виконавчого комітету Глобинської міськради купує приладдя для навчальних закладів на 4,5 мільйони. Тож не прогавте і ви свій шанс розширити ринок збуту. Минулого тижня, наприклад, ваші конкуренти продали комп'ютерної техніки на 22 мільйони гривень. Це низькоконкурентний ринок, середня кількість пропозицій на торги лише 3 компанії. А тепер можуть зробити гучніше приймач продавці кухонного приладдя. Сьогодні у вашій галузі в системі «Прозоро» є 53 активних тендери з загальним бюджетом 4,5 мільйони гривень, на які теж можна вже сьогодні подати вашу пропозицію і взяти так само участь в аукціоні. Найбільше у цій галузі кухонного приладдя зараз закуповує «Укртрансгаз» на 1,5 мільйони гривень. Далі «Львівська залізниця» на 840 тисяч закуповує підсклянників, а на 170 тисяч керуюча компанія із обслуговування житлового фонду Оболонського району столиці купує «Мітел», тобто віників. Тож розширюйте і ви свій ринок збуту. На минулому тижні ваші конкуренти продали обладнання на 2 мільйони. І це, як я вже казав, низькоконкурентний ринок, середня кількість пропозицій на торги лише 2 компанії. Ну що ж, ось таке воно життя в прозорих умовах. Щосереди ми маємо ексклюзивну найсвіжішу статистику від системи «Прозоро» і ділимось цією інформацією з вами. Слухайте і знатимете все про оголошені тендери та нюанси держзакупівель. Це